Збройні сили США вже відібрали близько двох тисяч військовослужбовців для підготовки щодо можливого мобілізації на користь Ізраїлю, повідомляє видання за Street Journal, посилаючись на джерела, які бажають залишитися анонімними. Згідно із заявами офіційних представників, завданням цих військових є виконання різноманітних завдань, таких як консультація та надання медичної допомоги. Вони представляють військові сили Сполучених Штатів. Але наразі їх не передбачено використовувати для бойових операцій. До цього часу не виявлено жодного військового, який був би в готовності до можливого відправлення на передову. Зазначено, що військові зараз розташовані як у регіоні Близького Сходу, так і за його межами, включаючи територію Європи. Поки що залишається невідомо, в яких саме обставинах та для яких цілей США можуть використовувати цих військовослужбовців. Однак рішення, прийняте Пентагоном, свідчить про готовність надати підтримку Ізраїлю в разі, якщо той розпочне наземну операцію в секторі Газа. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.